Взагалі те, що відбувається зараз з бюджетом, це я не є галузевий фахівець, на жаль, але це вже очевидно там, навіть для людини не фахової, що це нам так гряде, мабуть, найгірша бюджетна криза, яка взагалі була. Але я сьогодні спілкувався трохи з освітянами. Тобто, от, щоб ви розуміли, через ці захмарні тарифи, які влада Вінницька зараз змушує людей платити, фактично усі вузи не витягують те, що вони зараз в своїх бюджетах запланували. Що відбулося тарифи, вже? Вони підняли контракти. Розпочався. Вони підняли оплату на контрактній основі навчання. Наприклад, університет Шевченка на юридичний факультет, на перший курс зараз поступити на контракт, чи це 47 тисяч гривень на рік. Це дорожче набагато, ніж, наприклад, в Польщі чи в Словаччині, куди толкова молодь поїде вчитися. Тобто вони просто ті, хто сьогодні відверто мародерськи керує державою, вони не розуміють, що відбувається. Взагалі, щодо бюджету, от дивіться, у нас зараз 61,7 дефіцит. Реально тіньовий сектор економіки понад 600 мільярдів – це самий мінімум, які там мастодонти економічної галузі, про які говорять. Вивести хоча б десяту частину коштів, які реально є в країні стіні, і ми закриємо дефіцит, і вже можна буде якось рухатись далі. Але що для цього треба робити? Треба збирати, якби ми мали притомних людей, так буде робити радикальна партія, коли з Божою поміччю і підтримки людей прийде до влади. Треба брати 100 найкрупніших платників податків. В гарному форматі там дружнього спілкування збирати їх разом за закритими дверима. На цих зустрічах має бути президент, усі міністри, має бути якась кількість профільних виступів по різних галузях і шукати можливість, і цим має займатися і особисто прем'єр-міністр, і міністр фінансів, і навіть президент, вони мають шукати можливість з тими, в кого є живі гроші, щоб виводити їх з тіні. Декілька важливих моментів. Перше. Те, що уряд Вінницьких підняв необґрунтовано тарифи для населення, ну це очевидно як двері, і просто до них вони настільки відірвані від реального життя, що до них не доходить, що мільйони українських родин просто не знають, чим їм платити. І ми, до речі, в студії говорили про те, що Рева, вінницький міністр соцполітики, заявляє, мовляв, у нас забагато людей отримує субсидію. Я куди не приїду по країні, особливо села і райцентри, люди жаліються про те, що у них є реальна потреба в субсидії з тими звірячими тарифами. Вони її отримати не можуть через купу бюрократичних процедур, особливо десь там сільської жіночки є пай в господарстві. Вона його не продала, вона вже субсидії не отримає. Ну і таке далі, відверте збиткування над людьми. Ну і тут без сумніву, те, що у нас відбувається взагалі з тарифами, це без зайвого пафосу можна називати соціально-економічним геноцидом. Ви правильно говорили про те, що вперше в нас уряд в ручному режимі визначає ціну на газ. Уряд не має таких компетенцій. Далі. У нас, я колись приходив до... Андрій, а ви вірите, що насправді от суд може винести позитивне рішення? Я вірю, в Біблії є в пророка Екклезіаста, що бачив я місце суду, там одне беззаконня. В більшості випадків в наших судах відбувається те, про що Екклезіаст писав тисячі років тому. Але якщо, дивіться, все-таки під тиском громадськості судова система дає збій. Якщо раптом з Божою поміччю станеться чудо, і суд чесно визнає про те, що уряд Гройсмана здійснив злочин, піднявши тарифи, то це буде унікальний прецедент, і задача буде усіх людей, яким це не байдуже, там, можливо, наступивши на політичні амбіції, там, плече один з одним, добитися того, щоб все-таки тарифи були знижені. Не з політичних міркувань, а з міркувань просто, щоб люди вижили, тому що те, яке відбувається зараз, подивіться. Катастрофічний рівень безробіття, найвищий за 25 років. Ростуть системно ціни на найнеобхідніше, на ліки, на продукти харчування. Завтра 1 вересня, мільйони родин не знають, як зібрати дітей в школу. Це ж кошмар просто. Тобто люди, доходи в людей не виросли толком. Багато в кого знизились. Багато людей втратили робоче місце. Багато людей втратили годувальника. А вони не знають, а ціна на все росте, на все саме необхідне. Вона ж не в розкошах люди живуть. Нас уже, можливо, більша вже навіть частина населення живе за межею бідності. Андрій, в Маріуполі чекають люди. Піднімаючи тарифи, уряд просто добиває людей, забираючи в них останнє.